10 вересня на календарі, підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. Потрапила під колеса ДТП на трасі Київ-Чоп. Осіння хандра, як врятуватись від депресії. Турнір з греко-римської боротьби, змагалась за перемогу. Гуцульське золото, заготівля сирів. Верховна Рада прийняла законопроект президента про імпічмент. Проект закону номер 1012 про особливу процедуру усунення президента України з поста передбачає, що нардепи можуть усунути президента виключно в разі вчинення ним державної зради або іншого злочину. Підставою для ініціювання імпічменту є письмове подання, підписане більшістю народних депутатів. Цей документ має містити правове обґрунтування створення спеціальної тимчасової слідчої комісії, яка розслідуватиме факти і обставини державної зради або іншого злочину, вчинених президентом. У випадку відставки президента за власним бажанням процедура імпічменту припиняється на будь-якій стадії, а провадження у судах закриваються. Сергія Гайдая звільнили з посаду радника Ігоря Бондаренка. Відповідний указ було підписано головою Закарпатської ОДА 9 вересня. Як повідомляє прес-служба ОДА, Сергій Гайдай був звільнений з посади радника патронатної служби апарату Закарпатської обласної державної адміністрації за ініціативою голови облдержадміністрації. Йдеться в повідомленні ОДА. Ну і далі в продовження теми. Депутати Закарпатської обласної ради звернулись до президента Зеленського з проханням підібрати на посаду заступника голови обласної адміністрації людину з більш високими моральними та діловими якостями. У зверненні йдеться, цитую. 6 вересня 2019 року в Закарпатській обласній раді відбулось засідання погоджувальної ради депутатських фракцій, на якому, окрім іншого, було вирішено звернутися до вас, Володимира Олександровичу, з проханням підібрати на посаду першого заступника голови Закарпатської обласної державної адміністрації людину з більш високими моральними та діловими якостями, оскільки рівень підготовки та життєві принципи Сергія Гайдая, який вже працював в Закарпатській області кілька років, не відповідають задекларованим вами високим стандартам керівних кадрів державної служби. Користуючись нагодою, висловлюємо готовність до співпраці з органами виконавчої влади в здійсненні необхідних реформ, реалізації державної політики в області та відстоювання інтересів мешканців Закарпаття. Звернення підписане керівниками та уповноваженими представниками всіх наявних в обласній раді депутатських фракцій та груп. Комітет захисту журналістів назвав 10 країн із найжорсткішою цензурою. Тож в десятку входять такі країни, як Еритрея, Північна Корея, Туркменістан, Саудівська Аравія, Китай, В'єтнам, Іран, Екваторіальна Гвінея, Білорусь та Куба. У Рокошні на трасі Київ-Чоп жінка потрапила під мікроавтобус. Аварія сталася близько 8:30 ранку. Як розповіли Мукачівському райвідділку поліції, мікроавтобус рухався у бік Мукачева. У той же час жінка 74-го року народження почала переходити дорогу на пішохідному переході на червоне світло. На щастя, жінка жива, при свідомості, хоч і отримала тілесні ушкодження. Постраждалу забрала швидка допомога. У Рокошині на трасі Київ-Чоп жінка потрапила під мікроавтобус. Аварія сталася сьогодні близько 8-ї години ранку. Місцеві кажуть, подібні випадки тут не рідкість. Я не кажу, що люди не винні, але винні і шофери. Дивіться, коли йде машина, ну невже ми маємо дітей переводити? Я беру дітей з групи продовженого дня, я 4-й клас, мені їх треба переводити, бо мені страшно їх самих пускати додому. Винуваті і люди, ну винуваті і шофери. Очевидці події розповідають, винуватицею ДТП є сама постраждала, яка намагалася перейти дорогу на червоне світло. Наразі життю жінки нічого не загрожує, на місці ДТП працює поліція. Пані Оксана розповідає, тут люди часто переходять дорогу на червоний сигнал світлофора. В іншому випадку доводиться чекати по декілька хвилин. Водії рідко реагують на знак «стоп». Тож навіть якщо перехід дозволений, є ризик потрапити під колеса авто. Люди неуважні, водії теж неуважні. Буває, що машина стане на світлофорі, один пропускає, а другий бере на обгін. От, із-за того бувають аварії. Швидкість тут велика, перевищується швидкість. Люди неуважні, велосипедисти. Згідно з інформацією поліції, постраждала місцева жителька 1974 року народження. З місця ДТП її госпіталізувала карета швидкої. Деталі автопригоди з'ясовують правоохоронці. На Мукачівщині пограбували дитячу школу мистецтв. Як розповідають працівники навчального закладу, крадіжку помітили 9 вересня зранку. Так, із школи мистецтв, виламавши двері, грабіжники винесли інструменти та інші важливі речі для школи. Вчителі просять небайдужих допомогти знайти та повернути дуже важливі музичні інструменти.
В Ужгороді на автівку впало дерево. Ужгородка Наталія Кімова опублікувала у соціальній мережі Facebook світлини своєї автівки, на яку впало дерево. Жінка обурена та просила пораду, чи можна якось компенсувати збитки від цієї ситуації. У коментарях люди порадили звернутися до міської ради або ж до адвокатів. У Береговій водій «Шкоди Єті» на іноземній реєстрації вдарив позашляховик «Міцубіші Аутлендер». Винуватець ДТП – житель села Мужіво. Вже неодноразово попадався поліції за керування в стані алкогольного сп'яніння і був позбавлений судом права керування. Цього разу, як розповіли у відділку комунікації поліції Закарпатської області, він знову був у стані алкогольного сп'яніння, але від проходження медосвідування відмовився. На правопорушника у присутності свідків склали черговий адмінпротокол. Автомобіль забрали на спецмайданчик поліції. Прокуратура повідомила підозру митнику, через дії якого бюджет недоотримав понад 277 тисяч гривень митних платежів. У ході досудового розслідування встановлено, що підозрюваний незаконно пропустив на виїзд за межі державного кордону України автомобіль «Шкода Рапід» на іноземної реєстрації, який перебував на території України з порушенням граничних термінів транзиту. Так, підозрюваний надав дозвіл на пропуск автомобіля через державний кордон України без відповідних на те дозвільних документів. Це дало змогу перевізнику автівки не сплатити податки. В обласну дитячу лікарню завітали горські медики в рамках проєкту «Інфекційні захворювання без кордонів». Відтак, на інфекційне відділення чекають приємні зміни. Нова лабораторія, очисна система стічних вод та ремонт приміщень. Більше у наступному сюжеті. У інфекційному відділенні обласної дитячої лікарні сьогодні можуть лікуватися 57 дітей. Лікуються діти інфекційного профілю, і не тільки інфекційного профілю, а діти, які мають супутні, допустимо, якісь кишкові розлади і гарячкуючі діти. І діти, які згодом можуть перевестися в друге відділення з нез'ясованим діагнозом. Поки діагноз не з'ясований, щоб виключити всяке перехресне інфікування, перші дні ми обстежуємо і лікуємо дітей. У нас стараємося їх ізолювати. Дуже імунодефіцитний стан, тому їх ми ізолюємо в ізолятор, щоб взагалі виключити всяке інфікування. Маємо ангіну гнойну дуже, поки ми не вияснимо і не виключимо дифтерію, вона лікується в ізоляторі. Угорські медики, які в рамках проекту для інфекцій кордонів не існує, пройшлися інфекційним відділенням та побачили наочно, що саме тут потрібно змінювати, аби покращити умови перебування маленьких пацієнтів. Після невеликої екскурсії відбулася прес-конференція, де представники угорської сторони розповіли про те, чому цей проект важливий для обох сторін. Сьогоднішній день ми говоримо про один з проєктів в рамках масштабних проєктів чотирьох країн – Угорщини, Словаччини, Румунії та України 2014-2020 років. Конкретно мова йде про один з інструментів добросусідства в медичній галузі в попередженні різних інфекцій. І конкретна назва цього проєкту звучить «Для інфекцій кордонів не існує». Мої колеги, з якими я сьогодні прибув і представляємо інтегровану медичну структуру, яка включає медичні заклади всієї області з чотирьох названих місць. Ми десь півтори року тому почали говорити про цей проект. Зараз ми обоє відчуваємо відповідальність за тих людей, які, будучи хворими, до нас звертаються. І тому нам дуже важливо знайти спільні проекти, завдяки яким ми можемо покращити їхнє обслуговування. Ситуація на Закарпатті не з найкращих, каже Михайло Поляк. Наразі в нашому краї інфекційні захворювання не рідкість. Я мушу наголосити на такому захворюванні, як кір. Ви знаєте, що в нас був спалах. Хочу сказати, що тільки в цьому році за перший квартал було 1761 випадок захворювання цього. Серед інфекцій, які можуть загрожувати Закарпаттю, це також дифтерія. В Україні вже є випадки зараження цією хворобою. Також у нашому краї дуже багато кишкових захворювань та вірусного гепатиту А, наголосив лікар. А тому потрібно вживати чимало заходів безпеки, аби уникнути поширення цих хвороб краєм. Дуже важливим є також, щоб розвивалися лабораторії, які ідентифікують збудників інфекційних хвороб. І тому в обласній інфекції побудується така лабораторія бактеріологічна, бо в них наразі її немає. Звичайно, тут ще повстане інше завдання. Цю лабораторію треба буде вже за бюджетні кошти оснастити. А тут в обласній дитячій лікарні, крім того, проведуться ремонт роботи в інфекційному відділенні, що покращить умови перебування пацієнтів, а також умови праці і безпеки.
Також у рамках проекту в закладах установлять очисні установки, які будуть очищати стічні води інфекційних відділень, аби вони не потрапляли у загальну каналізаційну систему. ММКП «Мукачеводоканал» інформує споживачів про намір змінити тарифи на послуги централізованого постачання холодної води та водовідведення з використання внутрішньобудинкових систем. Загальний розмір планових тарифів при затвердженні повноваженим органом складе водопостачання з ПДВ для населення 18 гривень 62 копійки за кубометр води. Водовідведення з ПДВ для населення буде коштувати 8 гривень 10 копійок. Нагадаємо, зараз водопостачання для населення становить 13 гривень 84 копійки, водовідведення 5 гривень 82 копійки. Підвищенню тарифів на послуги централізованого постачання холодної води водовідведення сприяла зміна витрат на оплату праці, вартості електроенергії, вартості реагентів, паливно-мастильних матеріалів та інших факторів, повідомили у водоканалі. Найчастіше поїздами з сполученням Кошиця-Мукачево. Кошиця подорожують іноземці. Як свідчить статистика, упродовж літа 55% пасажирів були іноземцями, 45% – українці. Серед пасажирів, які подорожують зазначеними поїздами, громадяни Словаччини – 34%, Чехії – 12% та Угорщини – 4%. Крім того, серед пасажирів були громадяни Аргентини, Парагваю та Південної Кореї. Загалом поїздами подорожували люди із 39 країн світу. Така статистика свідчить про успішність цього проєкту та важливість станції Мукачево як міжнародного пересадочного центру. Як повідомили в прес-центрі регіональної філії «Львівська залізниця», залізничники сподіваються, що зазначений маршрут сприятиме подальшому розвитку в'їзного туризму в Україні. Хоч погода на дворі ще майже літня, осінь вже поступово вступає у свої права. З кожним днем люди дедалі частіше скаржаться на погіршення настрою та погане самопочуття. Життєвий тон знижується, ми звикли називати це осінньою депресією. Чи притаманна вона мукачевцям та як з нею боротись, з'ясовували мої колеги. Відпустка скінчилася, літо пройшло, почався новий навчальний рік, і з нашим організмом коїться щось дивне. Поганий настрій, сонливість, меланхолія – одним словом – депресія. Як часто з нею зіштовхуються мукачевці? Від легкого смутку і ностальгії за літом до тяжкої печалі. Так змінюється емоційний фон з настанням осені. Менше сонця, коротший світловий день. Зміна погодних умов викликають коливання гормонального фону. Це й не дивно, адже вироблення гормону щастя серотоніну залежить від кількості світла. Його дефіцит – це недолік позитиву і гарного настрою у людини. День становиться коротше, ніч длиннее. У нас, відповідно, виробляється більше мелатоніна. Мелатонін – це той гормон, який відповідає за біологічні часи. Тобто ми більше успокаюємося, більше мінімальна активність наша становиться фізіологічною і більше склони к покою, посидіти, менше к прийняттю рішень. Нам хочеться більше спати, от це відлічя іменно осінньої депресії від простої депресії. Осінній депресії притаманна апатія, підвищена сонливість, посилення або зниження апетиту, внаслідок чого можна спостерігати різке збільшення чи зменшення ваги, постійне погіршення настрою, небажання спілкуватися, втома, підвищена дратівливість, порушення режиму сну, небажання приймати рішення та брати на себе відповідальність. Психологи кажуть, що такі стани – норма, але людина повинна знати, як з них виходити і таким чином собі допомагати. Мы можем поднять себе настроение, ну, во-первых, яркими цветами. Соответственно, есть такая светотерапия, которая не имеет никаких побочных эффектов. Яркие лампочки в доме, везде хорошее освещение. Купить себе яркую осеннюю одежду, потому что, если вы заметили, начинается осень-зима, и все в черном, коричневом ходят, в таком вот, который еще больше угнетает, вот такое настроение какое-то, да, ведет нам. Купить яркую одежду, яркие какие-то чашечки, что-то себе порадовать. Вместо кофе и чая можно заменить фруктами, пропить мультивитаминный комплекс какой-то. Також не варто забувати про цитрусові. Виявляється, не лише їхнє споживання, а й просто запах. Здатен покращувати настрій. Спілкування з приємними людьми, смачна здорова їжа, фізична активність, а також хобі не дадуть вам занудьгувати. Мукачівці це підтверджують. Людина сама собі робить депресію. Сама. Я, наприклад, восени одягаюся у яркі кольори. Розумієте? Стараюся слухати музику. Читаю. А депресію може любий собі зробити. Сісти, знаєте, задуматися так, десь от вспомнити були времена, от вам і депресія. Ні, я її не відчуваю. Щоб уникати, треба нормально вести образ життя. Це буде все нормально. Ну, пробіжка, напевно, ранкова або вечірня, ну, як кому подобається.
Не зосереджуйтеся на поганому, не скаржтеся на життя, будьте постійно в русі, даруйте іншим гарні емоції, тоді вам буде байдуже, яка погода чи пора року за вікном. Сонце буде там, де ви. На Закарпатті заборонили масовий вилов риби. Заборона триватиме з 10 вересня до 10 січня 2020 року. Відповідний наказ Закарпатського рибоохоронного патруля був нещодавно підписаний. Як повідомляється, такі міри вводять щорічно з метою збереження середовища існування та місць риби, яка нереститься в осінньо-зимовий період. Разом з тим рибоохоронний патруль додає список місць, де можна ловити рибу. Держрибагентство закликає дотримуватись правил і повідомляти про порушення правил грибальства. В Ужгороді вперше відбувся всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби та командний чемпіонат Закарпатської області. Всього першість виборюють 10 команд, а це більше 200 учасників. Усі подробиці у нашому сюжеті. Юрію всього 10 років. Він щодня сумлінно тренується з греко-римської боротьби, тому в такому юному віці може похвалитися першими успіхами. У Береговій я став один раз першим і другий раз другим. А це вже 12-річний Юрій. Хлопець займається цим видом боротьби із другого класу. Нараховує близько 40 перемог. Ну, я стабільно займаюся і не пропускаю тренувань. Юних чемпіонів тренує Ігор Калінін. Вважає, що наполеглива праця та любов до спорту допомогли його вихованцям здобути такі успіхи. Дехто з підопічних встиг зарекомендуватись і на всесвітніх змаганнях. В Болгарії у 2004-му хлопчик став сьомим на чемпіонаті Європи. У 2012-му році теж у Белграді став призером, п'яте місце зайняв. Один хлопчик був Маракеш, Северна Африка. П'ятим став на чемпіонаті світу серед гімназій. А також один хлопчик виступав на чемпіонаті світу в Японії у місті Осака. Вперше всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби та командний чемпіонат Закарпатської області відбуваються в Ужгороді. Учасники виборюють першість у кількох категоріях. Всього на турнір з'їхалися 10 команд, а це більше 200 учасників. Треба мати силу, розум і виносливість. Борються діти в нас 2007-2008 рік народження, а також 2010-2011 роки народження на турнірі. Цього року ми перший раз проводимо цей турнір в такому форматі. І сподіваємося, що наступного року географія буде ще нас більше. Перше місце у загальнокомандній категорії вибороли борці з Одеси. Друге та третє місця посіли команди з Мукачева та Тячева. Безліч сирних продуктів презентували карпатські вівчарі на фестивалі «Гуцульська бринзя». Заготовляли сири ще за кілька місяців, оформлювали торгові стенди, робили все, щоб перетворити звичайний продаж сиру в справжню музейну експозицію. Як саме проходив ярмарок, детальніше розкаже мій колега. Вівчарі до фестивалю гуцульської бринзі готуються декілька місяців. Оформлюють торгові стенди в традиційному стилі, не забувають і про оформлення самих сирів. Та найголовніше, привозять велику кількість товару на продаж, бо знають, що на святі бринзи саме головне, щоб самої бринзи було в достатку. Це не легка праця, це тяжка праця в гірських умовах, в гірських природних умовах Не кожному дано то. Розкажіть, а як саме виробники сирів готуються до цього щорічного свята? Які у вас готовчі? Ну, готуються масштабно. Звичайною вурдою та бринзою асортимент не обмежується. Майже у кожного сировара є особливий спосіб виготовлення молочного продукту. Овечий сир копчений на дровах, терта гуцульська бринза, гарна є й у боці така дуже гарна. Тут дуже різні види стояна, рік стояна, два роки стояна. Треба все куштувати, все смачне і дуже гарне. Це є копчений овечий. Це такий є спеціями з чесничком, з базиліком, з зеленню, класичний. Такий гарячого копчення є буц. Отакий є свіжий, такий молодий. Моцарелла є домашня, бринза овеча є, бринза мішана. Має бути сухий, гарний, твердий сир. Його гарно труть, додають солі і набивають усю дерев'яну посудину. Бербениця вона називається. І вона зберігається, у бербениці може рік стояти, два роки. І ми її викопали і наклали у ці великі посудини, щоб зручно було її набирати. Ця рік вистояна з дерев'яної бочки, ця два роки вистояна з дерев'яної бочки. І вона дуже смачна. Дуже добре, треба її купляти і куштувати.
Вівчарі розповідають, що найбільше купляють, звичайно ж, бринзу, але й велика безліч інших сирів не залишають нікого байдужими. Зараз купляю бринзу підкопчену. Сподобалось, коштував, сподобалось дуже. Іменно засолену бринзу, тому що вона мені смакує найбільше. Вона мішається з маслом, вона топиться на якомусь, я не знаю, там на сковородці і вмачається кулешею. Це моє любиме блюдо. І я заради цього сюди приїжджав, я заради цього приїхав з Ужгорода сюди. А сири дуже вкусні. Сири надзвичайно смачні. Дуже смачні, вкусні. Вироблені згідно від технологічного процесу. І технології нормальної. Цієї технології, сири дуже смачні. Та найголовніше, на що орієнтуються при продажі сиру – це позитивні емоції у гостей. Пропонують спробувати бринзу на смак, розповідають методи її виготовлення та залюбки спілкуються з покупцями. Роблять усе, щоб люди залишались задоволеними. Це було останнє повідомлення випуску і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Робочий візит, зустріч з іноземцями, презентація книги «Дерев'яні храми Закарпаття». На цьому наш випуск завершуємо. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе, побачимось на цьому ж каналі.